Київ, Миколаїв, Херсон та інші міста під обстрілом окупантів. У столиці збивали шахеди. У Миколаєві є загиблі після влучання балістики. Більше подробиць за мить у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Київ знову атакували дрони «Камікадзе». У ніч на 15 жовтня в області працювала ППО. Про це повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. Він запевнив, що військові збили всі шахеди, а уламки впали поза населеними пунктами. Тому постраждалих та пошкоджень інфраструктури немає. Більше дісталося Миколаєву. За словами очільника області Віталія Кіма, окупанти вночі атакували місто ракетами С-300. На жаль, не обійшлося без жертв і влучань. Деталь розповіли у ДСНС. 15 жовтня близько 2:30 ворогом було обстріляно місто Миколаїв. Внаслідок обстрілу було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також автомобілі. Внаслідок обстрілу поранення отримали 16 чоловік та одна жінка загинула. Для ліквідації наслідків залучали 77 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки. Внаслідок обстрілу виникли 3 пожежі, які були оперативно ліквідовані рятувальниками. Увесь день до цього росіяни теж гатили по Миколаївщині, зокрема атакували громади FPV-дронами та артилерією. Унаслідок ударів пошкоджено інфраструктуру та сільськогосподарську техніку. Знову під обстрілами була Харківщина. Армія РФ атакувала дроном село Подоли. Він поцілив у город на території одного з будинків. Обійшлося без постраждалих. Також окупанти вдарили по селу Ківшарівка. Унаслідок прильоту пошкоджені 50 гаражів. Упродовж доби росіяни 13 разів обстріляли міста та села Донеччини. У Новоукраїнці пошкодило 6 будинків, у Кураховому зруйновано адмінбудівлю. Також понівечені 2 двоповерхівки. Крім того, прилетіло по 6 будинках у Трудовому та Покровську. У Закітному через атаку загарбників поранень зазнала 1 людина, 10 будинків зруйновані. Також влучання фіксували у Сіверську, Різниківці та Часовому Яру. Потерпає від ворожих атак Запорізька область. Вибухи лунали в 9 населених пунктах регіону. Загалом вже нарахували 366 ударів. Росіяни били дронами, авіацією та артилерією. Вони рівняли з землею Приморське, Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Малинівку та інші населені пункти. Влада отримала 14 повідомлень від громадян про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Протягом ночі та дня загарбники накривали вогнем Нікополь на Дніпропетровщині. Били дронами, скидали боєприпаси. У райцентрі пошкоджені санаторії, 5-поверхівка, 3 приватні будинки, автівка, лінія електропередач. Крім цього, окупанти вгатили із РСЗВ «Град» по Червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто не постраждав. А такий вигляд має один із житлових кварталів Херсона. Його розстріляли росіяни ввечері 14 жовтня. Через атаку армії РФ загинули 2 жінки похилого віку, котрі перебували в будинку. Ще одна херсонка поранена. Після надання медичної допомоги її відпустили. Загалом же в області окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, магазин, житлові квартали. Зокрема, пошкодили 23 приватні будинки, також понівечили газопровід та приватні автівки. Влада повідомляє про 4 загиблих та 6 поранених у регіоні за день. На Сумщині ніч минула без обстрілів, однак протягом 14 жовтня росіяни 16 разів накривали вогнем регіон. В області зафіксували 28 вибухів, зазнали обстрілів Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Великописарівська, Глухівська, Шалигинська та Есменська громади. Ще 4 села загарбники обстріляли мінометами та атакували FPV-дронами на сусідній Чернігівщині. Тим часом у повітряних силах відзвітували про збиття 12 шахедів у небі над Україною. Ще 4 безпілотники впали через дію РЕБ, а 1 на момент звіту перебував у повітрі. У Москві пролунав вибух. Він стався на південному заході російської столиці. Про це повідомляють місцеві медіа. І водночас зазначають, що вибух не пов'язаний із атакою безпілотників. Мовляв, у одній з автівок спрацювала вибухівка. Саморобна бомба лежала в пакеті на капоті позашляховика, припаркованого біля будинку на вулиці Профсоюзній. Коли водій з дитиною хотів прибрати пакунок, той вибухнув. В результаті постраждали 3 особи – чоловік, його дитина, а також сусід, що перебував поруч. За даними російських медіа, це йдеться про Олександра Ша віком 43 роки. Він працює бурильником. Його забрали до лікарні із пораненням ноги та правого стегна. А власник підірваного автомобіля, стверджують російські ЗМІ, це Віктор Мішачев. Він є засновником компанії «Шекер Груп». Основна версія причин підриву – нібито конфлікт бізнес-інтересів. Також внаслідок вибуху на парковці понівечило ще одне авто. У нього розбите бокове скло та пошкоджений бампер. Тим часом у Підмосков'ї стався інцидент, схожий на сцену із бойовика. У Подольську 6 молодиків залізли в одне тоноване авто і почали ганяти по місту. Їх намагалася зупинити поліція. На вимогу силовиків зупинитися порушники не відреагували. Навпаки, збільшили швидкість і кинулися навтьоки. Тоді поліцейські зробили попереджувальний постріл. У відповідь один із пасажирів відчинив вікно і почав стріляти в патрульну автівку. Силовики відкрили вогонь по колесах втікачів. У результаті водій не впорався із керуванням, і машина перекинулася і вилетіла на узбіччя. Проти порушників вже відкрили кримінальну справу. Ну а поки в Москві та області вибухи із погонями, під Іркутськом спалахнула масштабна пожежа. В Ангарську загорівся великий склад. Вогонь охопив площу понад 1000 квадратних метрів. Боротися із полум'ям приїхали майже 40 працівників МНС та 11 цистерни з водою. У підсумку вогонь вдалося приборкати, а причина пожеж досі невідома. Тим часом на Брянщині довелося попрацювати російській ППО. Із вечора 14 жовтня окупанти збивали безпілотники в небі над регіоном. Загалом, за словами губернатора, військові РФ ліквідували 17 БПЛА. Скільки всього було дронів, невідомо. Через атаку безпілотників вибухи лунали і на Білгородщині. Зокрема, влада заявила про одного постраждалого в селищі Октябрьській. Також там пошкоджено 2 приватні будинки та вантажний автомобіль. Ще одного чоловіка нібито поранило неподалік Церковного. Це водій, що потрапив під удар дрона. А в селі Красний Октябрь нібито внаслідок обстрілу побило вікна у будинку та пошкодило 8 автівок. У звітах білгородської влади про наслідки обстрілів часто фігурує прикордонне село Муром. Як виявилося, у цьому селі досі живуть близько 200 осіб. І виїжджати вони не планують. Губернатор Гладков заявив, що влада вирішила не відселяти людей, а село не закривати. І це при тому, що тільки за офіційними даними РФ від початку повномасштабного вторгнення у прикордонних районах Білгородської, Курської та Брянської областей загинуло 398 осіб. Ще 1157 дістали поранення. Та, схоже, кремлівському режиму байдуже на смерті цивільних і ефемерні цілі так званої СВО важливіші. Українській армії вдалося повернути втрачені позиції у центрі Торецька. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми даними, підрозділи російської 132-ї мотострілецької бригади нині обстрілюють центр міста. А це означає, що там уже перебувають ЗСУ, котрі відновили позиції у цьому районі. Успіхи в Торецьку підтвердили українські військові. Зокрема, боєць із позивним «Алекс» стверджує, що днями наші воїни знищили більше 20 окупантів у районі Забалка. Відбили позиції та взяли полонених. Також Збройні сили мають просування у багатоповерхівках у центрі міста. Зауважу, що серед оборонців на Торецькому напрямку є і спецпризначенці Азова. І якщо у Торецьку бої вже точаться всередині населеного пункту, то у Селидовому росіяни досі не вдалося їм закріпитися. Про це каже військовий Алекс. Із його слів, загарбники просто знищують населений пункт кабами. При цьому в лоб не штурмують, а заходять із флангів. Цитую. Давно не бачив, щоб так далеко заходили по флангах і в той же час мінімально намагалися штурмувати в лоб. Якщо ситуація на флангах погіршиться, то може стати питання виведення гарнізону із міста. Кінець цитати. Окрім Селидового, на Покровському напрямку ворог намагається захопити Миролюбівку, Промінь, Мирноград, Лисівку, Гродівку, Новотроїцьке та Новопавлівку. За даними Генштабу, тільки за добу на цій ділянці фронту росіяни провели 40 штурмів. Натомість загарбники мають успіхи на інших векторах. Мапа Діпстейт свідчить про просування підрозділів РФ біля Невського у Луганській області. Також вони захопили ще більше української землі біля Водяного та Золотої Ниви, що неподалік від окупованого Вугледара. Крім цього, Росія має успіхи поблизу Приютного Запорізької області. Тим часом західні аналітики звертають увагу на критичну ситуацію в районі Курахового. Наприклад, військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьобке стверджує, що росіяни наблизилися на 2 кілометри до цього міста на Донеччині. Він підтверджує, що це коштувало армії РФ великих втрат. Однак в результаті за останній місяць окупанти просунулися на 6-7 кілометрів і вже захопили сусіднє селище Острівське. Генштаб ЗСУ теж повідомляє про запеклі бої на напрямку. Мовляв, лише упродовж останньої доби загарбники 50 разів намагалися прорвати оборону України поблизу Курахового. Тим часом українські ЗМІ з посиланням на джерела ГУР повідомляють, що Путін всерйоз планує кинути в бій північно-корейських військових. Зазначається, що Росія формує батальйон із 3000 бійців із КНДР на базі Бурятської бригади. Для початку його можуть задіяти на Курському напрямку, поблизу Суджі. Однак залагодженість такого батальйону викликає сумніви. Чому, пояснив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Зацитую. Менше 1% кадрового офіцерського складу армії КНДР володіє російською мовою. Це важливо розуміти, щоб аналізувати можливості залучення цих військових до дій армії РФ в майбутньому. Кінець цитати. Активний наступ росіян на Донеччині лише доводить, що вони хочуть досягнути максимум цілей до настання зими. В оперативно-тактичному угрупованні «Луганськ» заявили, що Росія не готується на фронті до настання зимового періоду, на відміну від українських військ. Тому штурмувати позиції ЗСУ взимку їм буде набагато важче, додали в командуванні. Росія готує північно-корейських військових для відправки на фронт. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерела в розвідці. За наявними даними, окупанти тренують бійців КНДР на базі 11-ї, так званої Бурятської бригади РФ. Там створять особливий батальйон до 3000 осіб, укомплектований громадянами КНДР. Зазначається, що нині підрозділ забезпечують стрілецькою зброєю та боєприпасами. А поїдуть північно-корейські військові, ймовірно, на Курщину. Їх нібито хочуть використати для боїв під Суджею. Проте керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко припускає, що кілька тисяч бійців КНДР можуть опинитися і на передовій в Україні. Втім, є проблема. Вони погано знають російську. За словами Коваленка, лише 1% офіцерів володіє язиком. Тим не менше, він наголошує, сам факт вступу Пхеньяну у війну в Україні має потенційну загрозу для всього НАТО. Ось чому. Далі цитата. Якщо демократії закриють очі на можливий повноцінний вступ у війну КНДР на боці Росії, Москва почне підготовку і накопичення ресурсів для атаки країн НАТО у наступні 4-6 років. Зокрема, країни Балтії будуть під загрозою. Кінець цитати. Водночас українські військові не здивовані намірами Путіна долучити до війни бійців Кім Чен Іна. При цьому звертають увагу на кілька нюансів. Зокрема, воїн ЗСУ із позивним «Алекс» припускає, що Кремлю потрібна армія КНДР лише як м'ясо на фронті. Мовляв, цим людським ресурсом будуть затикати дірки на проблемних напрямках. Процитую. Армія КНДР – це кріпко застиглий совок в буквально всіх аспектах. Не адаптована до нашого поля бою та його особливостей. Погано екіпірована. Не думаю, що вони будуть сильно вмотивовані. Очевидно, що таку братву кидатимуть виключно там, де треба буде продавити м'язком або провести розвідку м'ясом. Кінець цитати. Та чи працює угода між Путіним і Кім Чен Іном в обидві сторони? Чи доведеться Москві воювати на боці КНДР, скажімо, у випадку бойових дій із Південною Кореєю? У Кремлі відповіли. Дмитрій Пєсков прокоментував це так. Далі пряма мова. Формулювання в договорі не потребують уточнення, вони досить однозначні. Головне, що договір має на увазі стратегічне, поглиблене співробітництво в усіх сферах, зокрема забезпечення безпеки. Кінець цитати. Фактично, посіпака Путіна не спростував такий сценарій. Саму угоду між країнами Путін вже вніс до Держдуми РФ для ратифікації. Договір передбачає створення військового альянсу та співпрацю в безпековій сфері. Таким чином, Москві буде простіше завозити із Пхеньяна зброю, ракети, боєприпаси. В РНБО угоду вважають сигналом про посилення глобального альянсу проти Заходу. Питання вступу КНДР у війну проти України вже обговорили на ставці Верховного головнокомандувача. Володимир Зеленський пояснив, про що йшлося. Провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали. І це можливо. Саме так і буде. Президент натякнув, що після такого знову вимагатиме від партнерів більше далекобійної зброї. Адже йдеться вже про можливу світову війну. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів. Це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни. Перші сигнали нової ескалації у світі вже є. Армія КНДР демонстративно підірвала дві дороги, що з'єднують Північну Корею і Південну. Обидві сторони вважають цей крок важливим із точки зору подальшого масштабування конфлікту між державами. Та повернімося до України. За інформацією видання The Washington Post, нині в Росії проходять підготовку тисячі бійців КНДР, яких тренують перед відправкою на фронт. Попередньо йдеться приблизно про 5 тисяч військових, частина із них – інструктори. Партизанський рух «Срок» стверджує, що ці військові вже курують облаштування військового полігону біля селища Сартана у Маріупольському районі. Участь північно-корейських бійців у війні проти України цілком може призвести до обвалу фронту. Так вважає директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Далі цитую. КНДР може стати серйозним гравцем у нашій війні. Крім 70% зовнішніх поставок боєприпасів, тут ще може бути великий мобілізаційний ресурс. Одномоментне посилення якоїсь ділянки фронту приблизно 10 тисячами підготовлених військових на тлі тотальної кризи в ЗСУ може призвести до прориву фронту із виходом на оперативний простір. Як це буває, ми чудово бачили в Харківській області у 2022 році. Кінець цитати. Раніше про плани Пхеньяна спрямувати своїх військових до України повідомляло і Міноборони Південної Кореї. Окупанти масово гинуть на одній із трас у Курській області. Про це повідомив російський військовий Святослав Голіков. За його словами, якісь невідомі ДРГ встановлюють на дорозі так звані «зуби дракона» – це бетонні перешкоди для просування техніки. Причому розміщені ці фортифікації прямо на трасі, якою армія РФ евакуює своїх поранених. Ані розпізнавальних знаків, ані попереджень про перешкоди на дорозі, звісно ж, немає. В результаті, стверджує окупант, автівки на швидкості до 150 км на годину посеред ночі просто влітають у ці піраміди. У підсумку машина після зіткнень виглядає ось так. А пасажири та водії відправляються на той світ. За даними бійців РФ, тільки за одну добу на дорозі смерті загинули 40 росіян, ще стільки ж поранені. Серед ліквідованих окупантів є також інженер загону ударних БПЛА з позивним «Лавр». Про це свідчить некролог в одному із ворожих пабліків. Тим часом на полі бою під Курськом складна ситуація. За словами російського блогера та політолога Майкла Накі, ЗСУ мають проблеми з колісною технікою. Каже, вона вже не дозволяє швидко пересуватися через появу багнюки. Також через погоду впала ефективність дронів, які є основною перевагою української армії. Далі цитую. Але про жоден тріумф російських військ не йдеться. У Курській області зараз битва. Позиції переходять із рук у руки – обидві армії зазнають втрат. Підбивати підсумки не просто рано, а неможливо. Ще нічого не закінчилося і не близько до завершення. Кінець цитати. Накі додає, що російська сторона вже не кричить з усіх боків про успіхи, при цьому має великі втрати на полі бою. За словами блогера, Деякі бійці армії РФ не готові вмирати ні за що і тікають з підрозділів. Тим часом чеченцям із підрозділу «Ахмат» пропонують винагороду за інформацію про розташування підрозділів російської армії. Відповідні заклики кілька разів на день звучать по радіо на всій території Курщини. Зазначається, що такі трансляції вже принесли перші результати і дозволили зазначити місця дислокації морпіхів-окупантів. Виглядають заклики ось так. А на цих кадрах російські військові йдуть на штурм позицій української армії у Курській області. Бійці 61-ї механізованої бригади ЗСУ показали, як відбили атаку ворога. Помітивши на обрії кілька БМП противника, наші воїни максимально задіяли можливості артилерії із касетними снарядами для знищення ворожої піхоти. В результаті накрили окупантів вогнем у полі та не дали закріпитися в лісосмузі. Крім цього, БМП росіян теж відправили на металобрухт. Тим часом в Офісі Президента заявили про необхідність перенести війну на територію Росії. І йдеться не лише про Курщину чи решту прикордоння, а й про інші області – Саратовську, Орловську, Ленінградську та Московську. Про це в інтерв'ю виданню «Die Welt» розповів Михайло Подоляк. Він переконаний, що для такого сценарію Україні потрібно більше далекобійної зброї і дозвіл партнерів бити нею глиб території РФ. Більше новин з передової розповім у наступних випусках «Фабрики новин», тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Дякую за увагу! Побачимося!